А хто не стріляє? Хто не стріляє? Я кажу. Не знаю. Закріпимося, тоді ви рухаєтеся. Блядь. Ну що, не можна було зробити просто чіпу, блядь, дьорнути? Група приготуватися, де третій? Де четвертий? Три. Понял. Вперед. Крайно будь. Крайно. Ти за мною. Четвертий. Так. Передихнули. Спокійно. Бувало й хуже. Раз, два. Звідси ніхто не виходив, туди хтось заходив. Заходимо з гранатою. Так. Я. Куди ти хочеш кинути? За мною, да. Куди ти хочеш кинути? Вікова, ти тут. Я, блін, зараз. Пішли! Роботи! Вистрілися! Візьма! Цей, блядь, троєчка! Троєчка, я перший, що? Красавчик, чесно! Двері, увага, відперте двері, третій! Хвася двері підперти, ногою, ногою підперти! Пішли! Ой, не направляй свої. Там свої! Чекай, чекай. Увага! Слізь, заходжу! Настраюємося. Вистрілися троєчка! Вася, це стол! Вася, не стріляйся! Поворот направо!
помолись! Помолись! Ходим! Перший вийшов! Сектора, ді до завтра! Дійди до завтра! Та я гранатою зачищав! Сварьте вещи! Це? Да, сюди. Раз, два, три, стоп, назад, відійшли, приміщення! Приміщення в дверях. Британ, двоє контролюють приміщення, всі не щось зайшли. Чекайте тут, я зараз рішу. Давай. Тримайте, тримайте, щоб не вилізе. Блять, не попав. Куди? Стоїш на місці, не вибій двері, блять. Давай. Двері, ручку дьор. Сюди, сюди, входь, входь. Зразу пішли. Блять, давай, двері відкривай. За одною вишикувалися. Іди, Любчик! Пішов! За мною, за мною! За мною! За мною! За мною! Це мій? Я не знаю. Не стріляй, не стріляй! Ні, стоп. Я чи ні? Він мертвий. Стоп. Це не ти, це він. Ага! Ваша! Що, мертвий ви? Мене Раз, два, три. Нема нікого. Так. Два прикривай! Давай, пішли. Стріляй! Заходи! Стали швидко! В одну колону! Я міг. Ви за мною! Я... Чисто! Виходим! Все, ви поняли? Пішов! Я пішов! Ви вибивайте двері, заходимо так само. Пішов. Я понял. Заходь. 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 Заходимо зліва. Я перебігаю, викрийте. За мною зразу не біжиш. Я... Давай, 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 не біжи. Роботи. За мною, сюди, за мною ставай. Йо, вибирай.